Вогонь знищив меблі та автомобіль. Минулих вихідних на Буковині ліквідували 9 пожеж. Так, 28 травня на спецлінію 101 поступило повідомлення про те, що в місті Чернівці на вулиці Коломийській виникла пожежа в сауні готельного комплексу. Загорання помітив власник та викликав рятувальників. В момент виникнення пожежі всередині нікого не було. Площа пожежі склала 40 квадратних метрів. Причина встановлюється. Ще одна пожежа в обласному центрі сталася на вулиці Хотинській. Вночі 29 травня до рятувальників надійшло повідомлення про загорання автомобіля. За попередніми висновками, причиною став підпал. Інші пожежі мали місце в усіх районах області та були ліквідовані пожежно-рятувальними підрозділами.